снився на Різдво. І тобі його я розповім. Кажуть, сни пророчими бувають, особливо у таку різдвяну ніч. Кажуть, дивлячись у дзеркало реальності в обличчя, головної таємниці не побачиш. Треба зазирнути в своє серце. І твій сон покаже істинне, правдиве, автентичне. Те, чого не видно наяву. Де я? У вісні чи наяву? Колядую, колисаю, поки я не розберу. Може, допоможеш ти мені впізнати 7 різдвяних таємниць в моєму сні? Мій різдвяний сон і таємниця перша. Тиха ніч. У небі завжди ясно і видно все. Різдвяну першу зірку. Колись давно люди дивились не собі під ноги, а у небо, на зірки. І перша зірка була першим світлом взимку вночі. Що означало? Завтра буде сонце і багато світла. Це міф чи таємниця, що зберігає українська коляда? Яку різдвяну зірку ми омріємо, якому чуду ми зрадієм? І що народжується в цю різдвяну ніч? Наш сон. Різдвяний сон. Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від сердиць. Ти, цінонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні. Різдвяний сон і таємниця друга. Автентичним людям, мабуть, важко було об'єднатись в коло, бо кожен був сам по собі. Тому ті перші люди, що змогли зійтись у коло, об'єднатись, стати цілим,
і створили, мабуть, першу коляду. Це було чудо із чудес. Бог поміж нас, що означало, відтепер ми будемо разом. Ми перші колядники. Ми перші колядники. Різдвяний сон, в якому ти побачиш світло далекої зорі, мрії, що колисаються у сні, коло, яке з'єднає все життя, і рідні душі, які мандрують без кінця. Чинні дива, зійшла зоря, звісниця, провісниця Різдва. Зійшла зоря, звісниця, провісниця Різдва. Колядники, ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Свята, радіємо і мріємо над яслами Христа, радіємо і мріємо над яслами Христа, колядники, ми знаємо, куди веде зоря, ми крізь віки вітаємо царя. Тішмося, бо з Божого вікна горить зоря, звісниця на всі світи одна. Горить зоря, звісниця на всі світи одна. Колядники, ми знаємо, куди веде зоря. Колядники, ми знаємо, куди веде зоря. Колядники, ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Вітаємо царя. Вітаємо царя. Вітаємо царя. Мій різдвяний сон і таємниця третя. Я чую дзвінкий вітер, дзвіночки вітру передзвін. Так співає вітер у зимову ніч. І ти радієш знову і знову, що вітер приніс пісню, яка заколисає і зігріє тебе вмить. Я колядую і колисаю. І цією піснею серця єднаю. Чи нова радість, чи колись була, найчують всі, це українська коляда.
весна на весі засіяла, над вертепом зоря ясна на весі засіяла. Христос родився, з діви воплотився, як чоловік племенами у Бога повився, як чоловік племенами у Бога повився. Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога Різдвяний сон. І це четверта таємниця. Пляс. Тільки у Русі можна зігрітись у зимову холодну ніч. Автентичні люди вміли танцювати, навіть в хуртовину. І це означало, що вони могли створити саме у плясі швидким тупотінням ніг справжній вогонь. Так народилась перша ватра. Звичайно, одразу після Софіївської площі ми вирішили сюди, на Ярмарок Святковий. До ялинки, до дуже багато людей, дуже святковий настрій. А хочеться, звичайно, всю музику вписати українську колядку. Нова радість стала, бо добрий вечір. Тим не менше, це українське Різдво, це українське свято. І сьогодні я не пташечка, не грибочок, ні сніжинка, ні білочка, ні зайчик. Сьогодні я український колядник. І в мене в руках різдвяна зірка. І сьогодні я буду колядувати, я буду співати різдвяну коляду, так як це було колись. І одна з наших традицій, яка збереглася, це теплі, зігріваючі, гарячі напої на міцних настійках. І, до речі, вони мають дуже давню традицію. Мені про це розповіли високо-високо в горах в Карпатах і мої друзі з Немирова. Їм 150 років і їм є що розповісти. Адже перша згадка про так званий український напій друїдів ще у 18 столітті. І кожен регіон мав щось своє, різна рецептура. Та обов'язково до складу мало війти щось міцне, мед, трави, фрукти, прянощі, кориця, гвоздика, імбір і гаряча вода. До речі, вони мали міцний, сильний характер. Це були дуже складні рецепти. І насправді їх спеціально готували саме до зимових свят. Святкували, пригощали один одному. Я думаю, що вони мають щось таємне. Та сьогодні ми можемо підійти і запитатися у Немирова,
Іванчик, а цілий Глечик. Я йду допомогу приятеля. Вадим, привіт! Ну що, тебе тут стаканчиками беруть? Я, як справжня дика українка, хочу попросити цілий Глечик. Українська Коля до нас виручить. Боже, друзі, це така інгаляція корисна. Правильно. Давайте. Ну, давайте. Всім. Налітай. Ось таке наручене. Рада клас. Ну, тепер можна дійсно в родинному колі і з друзями зустрічати і святкувати на вулиці, на дворі, тому що ці зігріваючі гарячі напої, вони їх не просто так придумали. Думаю, що така кількість спецій і взагалі плодів, дарів природи, і трави мають бути обов'язково, і фрукти, і імбір, так? Ну, це означає, що хворіти ви не будете ніколи. Мабуть, це таке своє, зігріваюче те, що було знайдено віками, традиціями. І та й класно, що ми сьогодні можемо себе відчути українцями. І в нас є свої традиції. Українське свято, українське Різдво. Будьмо! Будьмо! Різдво! З Новим роком! Будьмо! Буде шепіт, най буде дзвін, най буде глечик, най буде стіл, най будуть гості, колядники, різдвяний пляс, танцюють всі. Чарівний напій, ковточок мрій. Ти колядуєш. Співай, радій. Світло є, на серденько співає.
плече, під сонце світло п'є. Най-най-най, серденька співає. Най-най-най, най буде все, яке. Най-най-най, запілка грає. Най-дівча, під сонце світло п'є. Мій різдвяний сон і таємниця п'ята. Добрий вечір, я вітаю світ. Я вітаю Бога, мого Спасителя. Я вітаю Новий рік. Я вітаю гостя і друга. Я вітаю всю мою родину. Цей різдвяний вечір завжди добрий. І це означало, що ми будемо і були разом. Назавжди. Я колядую і колисаю. І першу зірку зустрічаю. Шукаю диво і Різдво вітаю. Я колядник та гурт збираю. Цю коляду я починаю. А ти підхоплюй і не спи. З'єднаєм в коло наші голоси. Най всі почують, що прийшли колядники. В різдвяний вечір, святий вечір, добрий вечір. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, землю, син Божий народився. Вищений в пророків, у віках прадавніх, радуйся, ой, радуйся, землю, син Божий народився. Я відчуваю, що я прокидаюсь, хоч мені й не хочеться прощатися з цим сном, з Різдвом. Та я чую голос, голос мами. Вона співає мені колискову, яку я заспіваю і моєму чуду. Що означає це? Бог народився, і у колисці спить дитя. І це –
нове життя. Я спала. Що скажеш, де я? Наяву чи у вісні? Я спала. Вирішувати вам, тобі. Спала. Я колядую і колисаю. Я спала. У тиху ніч. Спала. Диву радію і співаю. Я спала. Танцюю пляс і всіх вітаю. Спала. Добрий вечір.